Але можна. Але це буде мобільне. Я також була, і тоді вони мені також сказали. Треба було дуже покручити. На старому інструменті для того, щоб грати, треба вирізати всю частину, ставити нове дерево, тоді можете грати. Інакше вбиті кільки навіть на камені. Знаєте, цей інструмент є 70-х років. Він ще робочий. Нові інструменти зараз також роблять тільки на Гуцульщині, і тут дуже рідко, тому знайти новий такий інструмент, на якому можна грати. Тобто для туристів роблять дуже багато інструментів, але це, ну точніше, роблять дуже багато цимбал для туристів, але грати на них дуже важко. Це сувенір є цимбали. Для того, щоб повісити на стінку. Ні, вони гарні, повнорозмірні цимбали, але от вони не строять. Такі речі. Тому що, ну, наприклад, для того, щоб зіграти до мажор, вам треба зробити таке. І воно має тут і тут стрибки. Тобто, якщо у вас неправильно зроблений інструмент, неправильно виставлений. Тобто тут буде єдна нота, а тут буде друга нота, яка не струється. Тому інструмент робочий, він має бути дуже серйозно налаштований, дуже серйозно сконструйований нижня і верхня деки, тому що якщо вони не сконструйовані, знову ж таки у вас перед впаде, тому що на ньому, ви бачите, висять оці всі основні струни. От, і якщо ви зробите щось не так, верхня дека трісне і, ну, можеш продемонструвати. Зараз. Ну, там нижня якраз трісно, я думаю, це ну, за пару мого пари. Ну, в мене теж почався цей момент, але я його вчасно припинив. Якщо цікаво, то це не ті. Інструмент виносить іншого гуцульські. Так, так, от, демонструє тріщини. Можете подивитися. Це те, що буває, коли парове опалення. От, тобто цимбала дуже не люблять. Бачите, бачите, від бурт, вони не були натягнуті. От, вона просто тріснула. От, ну і те саме, ось я її вчора строїла, просто брякнуть. Я не можу. От, я ще бачила, бачите, вона чорна. Тобто це є інструмент не робочий, це є інструмент робочий. Юрко? Сказав, що ви поспішаєте. Гукніть Юрка, хто ближче. Юрко! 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 Ходи сюди. Ми ж тебе чекаю. Добре, для того, щоб почати, може, зіграємо ту мелодію, яку ви знаєте? Чи ти будеш їх вчити? Та ну, зараз я не вчити. А, ну тобто, давай тоді. Танці будуть на четвертій, не раніше. Ні, я з послі зіграємо. Thank you.
знаю, що він там буде грати. Зіграю, мабуть, польку-кокетку з Яничем. Моя голова, шкарова,
мабуть, ні? Ні-ні, вона тут, тут, у нас ні, на стіні. Там? Вже там? Вроді лежала тут, ну, ладно. Там, то там. А що ви будете? Дуже дякую, ми ще до вас зараз прийдемо, ми зараз з'їздимо в Березворуч. Будь ласка, будь ласка. Ой-ой-ой. Так, зараз. Він не справді.